Розпочався фінал юнацького чемпіонату області з футболу з матчу за бронзу. За третє місце боролись дві хмельницькі команди – дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та команда «Іскра». Гравець ДЮСШ номер 1 Андрій Єгоров каже, гра завершилась нічиєю. Переможця визначали за післяматчевими пенальті. Ми перемогли по пенальті 5-4. Важко, були тренування, все було. І грали до цього, тренувалися. За перше місце у чемпіонаті боролись також хмельницькі команди. Це гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та гравці Поділля. На перерву команди йшли з нічиєю. У другому таймі рахунок відкрила футбольна команда Поділля. Та їхнім суперникам вдалося відігратись. Рахунок 1-1. Наприкінці другого тайму суддя призначає пенальті. Рахунок 2-1. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемагає. Автор переможного для команди ДЮСШ номер 1 голу Кирил Гушко каже, гра видалась напруженою. Зізнається, вдалося перемогти завдяки майстерності та тренеру. Тренер мотивуючі слова говорив нам. І завдяки цьому ми виграли. Дуже багато тренувань, багато сил потрачено було. Так виграли. Гравець команди Поділля Олександр Серафімов каже, налаштувалися на перемогу. Зізнається, матч для нього видався важким, адже грали із сильним суперником. Ми забили першими. Ми думали, що десь нам більше повезе і виграємо. Ну так було, як було. Проіграли. Нічого страшного. Участь у юнацькому чемпіонаті Хмельниччини з футболу взяли більше 20 команд, каже директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Футбольні змагання розпочались минулоріч восени. Змагання тривали по багатотуровій системі ще з минулої осені, весною було завершення і ось маємо фінальний етап, в якому приймає участь 6 команд. 4 хмельницьких – це Поділля, Іскра, дві команди ДСШ номер 1 2005-2006 року, а також команда Волочиська і місто Нетішин. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.